10 ранку в паспортний сервіс оформлення біометричних паспортів та ID-карток не проштовхнутися. І така картина тут щодня, кажуть його працівники. Тому через ажіотаж за день встигають прийняти не більше 70 чоловік. Дуже багато людей приходить до нас, і ми в певний час, уже там після 3 годин, змушені вибачатися перед людьми і пропонувати прийти їм наступного дня. Керівництво нашого державного підприємства прийняло рішення про те, щоб ми розширили свою пропускну спроможність. Відтак вже скоро установа змінить місце свого розташування і переїде із Замостя в центр на Соборну. В торговельному комплексі «Скайпарк» на 5-му поверсі вже будують новий офіс для паспортного сервісу. Зараз там повним ходом кипить робота. Обіцяють, по завершенню з чергами розпрощаються назавжди. За 15 хвилин ми будемо приймати людину в течение, і місце одного, як у нас є на сьогоднішній день, пункт прийому для фотографування. Тут буде 6 точок прийому фотографування. Це значить, в 6 разів ми збільшимо кількість людей. Це буде до 300 людей, яких ми можемо прийняти за один робочий день. Ось так виглядатиме оновлений центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Він розміститься на 400 квадратах. Свого виклику відвідувач чекатиме за номером реєстрації, який з'явиться на спеціальному табло електронної черги, так само, як це діє в прозорих офісах міста. Про готовність документів людей інформуватимуть смс-кою. Продумана логістика подання і оформлення документів. Також наші відвідувачі можуть заплатити за послуги карткою або готівкою безпосередньо на місці оформлення. Крім того, в центрі буде працювати Wi-Fi, і поки батьки будуть оформляти документи, діти зможуть також скористатися нашим невеличким дитячим ігровим майданчиком. Відкриття паспортного сервісу заплановане на 5 березня. Нині в Україні їх працює 28. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».